Ну, що ввели санкції проти людей з оточення Медведчука, що потягло за собою закриття кількох каналів, і раптом випадково ну росіяни і їхні посіпаки загострюють ситуацію на Донбасі. Якщо обирати між збереженням державного суверенітету і відновленням територіальної цілісності, пріоритетом має бути збереження державного суверенітету. Реалістичний сценарій для нас на сьогоднішній день це бодай не дати можливості росіянам нав'язати свою волю. Де Російська Федерація не може змиритися з фактом існування. Незалежної української держави. Я вітаю глядачів, слухачів та підписників Політека Онлайн. Сьогодні мій співрозмовник, політичний експерт Валентин Гладких. Пане Валентине, радий вас бачити. Дякую за запрошення. Навзаєм. На цьому тижні минає вже 6 років відтоді, як були підписані мінські угоди. І президент України Володимир Зеленський. Він разом із послами Великої Сімки. Відвідував Донбас, ми чомусь. Ну, це моє таке, от моє таке, власне спостереження, Ми все менше і менше говоримо про Донбас. Чому? Ну, ну, а що говорити? Просто ну нічого нового за великим рахунком не відбувається. Ну як ми, як люди, які працюємо в інформаційній сфері, знаємо, що Там говорять засідання про про говорили, Поговорили басто. так. ну все а остання новина, яка була про Донбас, і там дійсно щось вагоме відбулося. Це запровадження цього режиму тиші, або да, це так зване перемир'я, і це перемиря тривало достатньо довго аж до останнього загострення. Тепер ми говоримо з вами про загострення знову ж таки на Донбасі. Ну, все, а що, нічого докорінно не змінюється. Ну, а чим обумовлено це от загострення? А Стані загострення, і... я думаю, обумовлено дуже просто. Я не схильний думати, що це банальна синхронізація. Ну, що ввели санкції проти людей з оточення Медведчука, що потягло за собою закриття кількох каналів і раптом випадково ну, росіяни і їхні посіпаки загострюють ситуацію на Донбасі. Це випадковість? Не думаю. Відповідно, мені дедалі більше стає очевидним, в чиїх інтересах ці канали працювали. Ну чому так за них інтенсивно і жваво починають заступатися люди, які воюють проти української держави? Ну, це припущення насправді. Але тим не менше, воно дуже дивно виглядає ну, з точки зору цієї дивної синхронізації. Тому о, роз, треба розуміти, що росіяни не зацікавлені у заморозці цього конфлікту. Для росіян важливо цей конфлікт використовувати як інструмент тиску на українську державу, на українську владу з метою змусити нас виконувати їхні забаганки. Все, якщо тільки ми не будемо готові виконувати їхні забаганки, вони будуть використовувати загострення і ескалацію конфлікту для того, щоб на нас тиснути. Цебто, коли нам не боляче, ну на нас дуже важко впливати А Україні як діяти? Захищати свої національні інтереси. А пріоритетом України в даному випадку є відновлення територіальної цілісності державного суверенітету. Це програма Макс. Це програма Максимум. Так. А програма мінімум це збереження державного це, це, це збереження державного суверенітету. Я вже говорив неодноразово про те, що насправді територіальна су, цілісність і державний суверенітет в певному в певній ситуації можуть виявитися антагоністичними, і ми не зможемо одночасно і суверенітет зберегти і цілісність відновити. Тому я повторюю ще раз, дуже непопулярну тезу. Мабуть, також якщо обирати між збереженням державного суверенітету і відновленням територіальної цілісності, пріоритетом має бути збереження державного суверенітету. Все баста, тобто е, ніяких цих. Тому для нас, в принципі, є прийнятним варіантом ну, е, заморозки цього конфлікту. І спокійно собі далі розвиватися, будувати свою державу і думати про те, коли за яких обставин гіпотетично ми зможемо відновити територіальну цілісність і державний суверенітет на своїх територіях. Тобто, визнавати формальну втрату цих територій ми собі дозволити не можемо. Ну але і робити це пріоритетом, що на будь-яких умовах ми маємо відновити територіальну цілісність, це також є абсолютним ну, перебільшенням і хидним шляхом. А з мінськими угодами що робити? Виконувати і домагатися, щоб їх виконали, і прозалежна сторона. сторона. Все і все, тобто, вся ця риторика про те, що треба вийти з мінських угод. Вона вигідна Російській Федерації, і вони роблять все можливе для того, щоб першими з цих угод, і взагалі з норманського формату часів ще Петра Порошенка та. говорили про те, що Україна буде виходити з мінських угод. Да, але певні не буде заяви вже при але не буде Зеленському. Але, так. але не буде виходити, тому що ми всі прекрасно знаємо, що це потягне за собою певні наслідки, і виходити куди. Ну, ну в який тоді формат переходить. Я за що кажу, виходити куди? Тобто ми вийшли куди. Ну, Зеленський вже пропонував американцям долучатися. Е, ні. Ну так не тільки Зеленський пропонував американцям долучатися. Було багато ідей. Я пам'ятаю, як цей формат загалі формувався ще. Просто вже багато років минуло, тому багато хто забув перед історією цих всіх форматів, як це все формувалося. Це також було далеко непросто. Я просто хочу сказати ще один нюанс. У цього, у цього конфлікту, як і у будь-якого іншого конфлікту, є лише два варіанти вирішення. Перше, це е, військовим шляхом, Тобто там буде або війна, або ми будемо це вести переговори. Втратили. Ну і всім здається очевидним, і ми про це говорили: що з самого початку конфлікту на Донбасі Українська держава задекларувала своє бажання вирішити цей конфлікт мирним шляхом політико правового дипломатичного врегулювання. Все. Тому, відповідно, ми хочемо, щоб там не воювали люди, а щоб дипломати їздили, зустрічалися, обговорювали. Сім роїсть ще в на Кіпрі вже більше 60 років їздять. В Ізраїлі їздять там Палестина, Західний берег, річки Йордан. і багато чого іншого. Насправді в світі є дуже багато конфліктів, але мова йде про те, що є різниця між конфліктом, де люди щодня вбивають один одного, гине цивільне населення. І є відмінність між конфліктом, який дійсно має місце, але його намагаються ну, пане, вирішити пане, дипломати послуговуючись виключно політичним політологічним аналізом, проводячи певні паралелі із іншими конфліктами. Якщо говорити виключно про часовий вимір врегулювання цього конфлікту, скільки ще часу потрібно? Не знаю і ніхто не знає. Ну, ніхто не знає, тому що треба розуміти, перед тим, як говорити про конфлікт і його розв'язання, треба для початку усвідомити його об'єктивну складову. Цебто, які антагоністичні інтереси призвели до цього конфлікту? Чим керується Російська Федерація, розв'язавши війну проти України? Ну, яка її мета? Просто скучно їм було, да? тобто вони просто сиділи і думати, а чи не розпочати нам війну? Мені здається, що не зовсім так. Ну, у Путіна і, були інші. І, і якщо ми подивимося, і не тільки Путіна, тому що насправді ця історія трохи триваліша, ще й до Путіна вона була, да, і ще пан Єльцин, бо я пам'ятаю, як підписували ту велику угоду. Да? Тобто, пам'ятаєте все це до Путіна. Російська Федерація не може змиритися з фактом існування незалежної української держави. Причому держава, яка має, має нахабність. Мати власні національні інтереси, відмінні від національних інтересів Російської Федерації. Все. Тобто, доти, доки існує українська держава, яка не є васалом Російської Федерації, ну доти будуть е, зазіхання Російської Федерації на українську державність. Звідки варіанти вирішення, яку мету хочуть досягнути Росіяни? Варіант номер один ліквідація Української держави. Ну, це не дуже їм в принципі до снаги. Їм було би краще встановити в, в, в Україні абсолютно лояльний до Російської Федерації режим, тобто збереження формальної суверенітету, але повністю, ну повністю я не сказати, невасальна васальна залежність, бо це ну це квазі, квазі якийсь суверенітет. Все, якщо у нас це варіант влаштовує, то нема питань. Вони дуже швидко Ви, це питання. Пане Валентине. Добре, пам'ятаєте, як багаторазово, коли в Україні поставало питання зовнішньополітичного вибору, його коментував Володимир Путін. Казав він ще тоді про червоні лінії в часи ще президентства Віктора Ющенка, Там були ініціативи щодо проведення референдуму. А хотіли запитати думку людей, чи варто нам вступати чи не вступати до північно-атлантичного альянсу, тобто до НАТО, Путін на це все реагував ну просто як бик на. Червону ганчірку, ну але тут треба і інше ну поміркувати над тим, що є програма максимум, а є програма мінімум. І треба розуміти, що ці забаганки, які я вище сказав, ну це одна історія, це максимум. А мінімум, да, у них є певні загрози, які вони усвідомлюють, як для себе ну категорично неприйнятні. Вони ніколи на це не погодяться. Не ми також маємо усвідомити так само, як вони мають змиритися з тим, що у України є цілий набір червоних ліній, які ми ніколи не будемо переходити на догоду росіянам. Ну так само, і ми повинні усвідомити, що у росіян є ціла низка червоних ліній, які вони ніколи не дозволять нам перейти. Ну, тобто, а далі, якщо ми не хочемо з цим погоджуватися, і вони не хочуть погоджуватися, ну далі будемо воювати. А там вже хто виграє, бог кому Бог дасть. Якщо е, ну є інший варіант, це просто зрозуміти, що тут можна, тут не можна. Давайте ми один одного можемо ненавидіти. Ми можемо хотіти один одного знищити, але наразі ми не маємо такої можливості. Не ви не маєте можливості нас знищити, не ми не маємо можливості вас знищити. Там військовий є, грубо кажучи. Ну, давайте відкладемо це на майбутнє. І все. І хоча б зупинимося на якихось прийнятних позиціях співіснування. Бо насправді, давайте задаємо холодну війну. Ну також два політичні режими, які були готові знищити один одного, а разом з ним знищити взагалі життя на планеті Земля. Тим не менше, знайшли якийсь прийнятний для себе спосіб з і знайшли спосіб, як вони з'ясовували свої стосунки статусні. В економічній сфері шляхом ведення от проксі війн, так званих, гібридних війн по всьому світі, але без безпосереднього зіткнення. От на сьогоднішній день для України і Росії такою територією ну, стала е територія Донбасу, де ми відемо цю кажучи війну. Але воно дуже дорого коштує і нам, і їм. Ну але е, якщо для них це коштує і для них, то нам будуть допомагати буде допомагати рівно настільки, наскільки вона буде необхідна для того, щоб тримати там військовий паритет. Ну, все росіяни цю війну не виграють. Ну а ми також навряд її виграємо. Бо е, я не належу до тих людей, які думають, що зараз дати треба команду десантникам, і вони через 4 дні переформують жовто-блакитний колір, як деякі військові експерти Но, українські машині. Ми, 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 ми з вами, як обидва футбольних вболівальники, розуміємо, що до цієї теми застосовувати термін нічия достатньо складно. Ні, ну тут е, важко сказати ніч'я. Ніч'я може бути різною. розумієте, якщо вам потрібно одне очко і ви граєте на нічю, то це е, нічя результативна або два-два. Два, ми проходимо е, далі. Питання ж не в тому, що це нічия. Питання в тому, що це нічия значить для е, команд, е, які перебувають на полі. нічия нового золота. Для когось нічия буде ну перемогою. Да? Бо дасть перспективи. Для когось нічя буде поразка, яка закриє перспективи. Тому на сьогоднішній день ну там не є ні ніч'я, там триває ще. Е, Ну, гра, ну і треба розуміти, що сценарій росіян нав'язати цей Донбас, ну в політику правової, політико-економічне тіло України на своїх умовах, цей сценарій не буде реалізовано. Ну так само, як навряд чи буде реалізовано і наше інфантільне уявлення про те, що настане якийсь день, коли просто ну, відновиться територіальна цілісність, і ми повернемося до статус-кво станом на 2014 рік. Ні, я серйозно кажу, просто мені, от я коли спілкуюся з людьми, як людина, яка народилася в на Донбасі, моє рідне місто зараз окуповане. І я коли спілкуюся з людьми, хочу сказати: от серйозно, ви думаєте, що зараз росіяни забралися з Донбасу? От повністю вони забралися з Донбасу. І геть з майоріли. І забралися втратили. навіть у ці всі пасіпаки, вся ця мерзота навіть забралася і з ними е, пішла в російську. Припустімо, ну хоча це сценарій, ну слабо можна уявити, але це припустимо, дуже сценарій. і що далі? І що далі? Ну що далі? Тобто, все, всі забули, тобто, що і там було. З Криму, всі так, повернулися, наприклад, і що е, повернулися на Донбас квітучий. Ну, він не квітучий, не, так я просто, але, я, не квітучий. що він. Я за що і кажу? Тобто, і що далі? Ну, тобто, я кажу, навіть є ідеальний сценарій, який не є реаліз... таким, що може бути реалізованим. Але припустімо, він реалізувався. І що далі? Ну, це все одно є проблема. Причому це величезною буде проблемою, навіть якщо ми повернемо ці території повністю на своїх умовах. Ну, а ні, є ще більше реалістичний. Ну, і, тут, і тут, пане Валентине, питання не лише економічне, і навіть те, що треба буде відновлювати інфраструктуру. Ну так безумовно. Це безумовно. Ну це поставимо забули ще один же се я нам намалював не зовсім ідеальний сценарій. Ще ідеальний сценарій це росіяни мають нам платити контрибуцію 300 триліардів чи трильйонів е доларів щорічно. А ми взагалі не будемо не жи не ні працювати, нічого не робити. Будемо так просто леж... лежати і жити на російські гроші. Оце мрія українців здійснилася, але так не буде, і треба ці інфантільні уявлення відкинути і оперувати реалістичними сценаріями. А Реалістичний сценарій для нас на сьогоднішній день це бодай не дати можливості росіянам нав'язати свою волю. Це пам'ятаєте? Це була дискусія, що таке перемога, що таке поразка. Ну і тоді говорили, що ну, якщо ви вважаєте, що перемога це жовто-блакитний прапор в Москві над Кремлем, ну маловірогідно такий сценарій перемоги. А якщо ви вважаєте перемогу відсутність російського прапора у Києві, ну такий сценарій реалістичний. Тому для мене особисто відсутність російського прапору у Києві є перемогою. Пане Валентино, ну що ж, я пропоную завершити нашу з вами розмову на такій ноті. Дякую вам за спілкування. Політолог Валентин Гладких був гостем нашої студії. Всім дякую за увагу. Дякую за увагу нашим глядачам, які слухали і дивилися зокрема цю розмову. Залишайтеся разом із нами. Бережіть себе і до нових зустрічей на політеках.